Февікен – ресторан, розташований в регіоні Ентланд на півночі Швеції. Я шеф-кухар у Февікен. І я почав свою кар'єру 14 років тому, коли я навчався в середній школі в Оре. Уся продукція, яку ми використовуємо у Февікен, надходить або з нашого власного виробництва, де ми можемо контролювати все саме так, як хочемо, або від людей, яких ми дуже гарно знаємо. Я вважаю, що їжа у Февікен спричиняє приємний досвід від відвідування, особистий досвід обслуговування і справді смачна та високоякісна їжа. А також те, що ви якби відновлюєте зв'язок із природою, який сьогодні втратили багато людей. Це не обов'язково має бути дика природа, а й місцеві локальні продукти. Що тварини, яких ми використовуємо, наприклад, насправді виросли дуже близько тут. І ми бачили більшість із них живими, перш ніж вони стали їжею. Тут невелика команда. Це лише я та ще пара людей. Тож кожен відіграє значну роль у фактичному виробництві. Достатньої кількості порцій їжі для наших клієнтів. І в цьому процесі, знаєте, я просто генерую ідеї. Я ніколи не сідаю і не придумую новий рецепт, і не пишу нове меню. Це просто речі, які трапляються. Тож перший тиждень страва може виглядати по-різному. А потім, можливо, у нас закінчиться один продукт, і ми замінимо його іншим. Тоді наступного разу, можливо, у нас закінчиться гарнір, і ми замінимо його на інший гарнір. Це такі ж пори року, як і всюди. І для нас це головним чином у теплі місяці отримання достатньо великої кількості високоякісних продуктів, щоб ми могли спочатку, звичайно, забезпечити ресторан протягом цієї пори року свіжими продуктами. Але також достатньо, щоб ми могли справді запастися на зиму. Тож ми можемо різними способами готувати продукти, щоб зберегти їх протягом місяців, коли тут нічого не росте. Це може бути що завгодно. Від використання природних механізмів у рослині, той факт, що вони дворічні, більшість із них, і вони накопичують енергію в формі коріння, як морква, ріпа, буряк тощо. Ви знаєте, ви можете тримати їх просто в піску, в підвалі. Він підтримує повільну і рівну температуру протягом року. Я думаю, що люди дізнаються дещо з цього відео про регіон, про існування якого вони, напевно, навіть не знали раніше. А також, я думаю, що вони отримують гарне розуміння підходу до їжі, який сьогодні дуже відрізняється від того, що є нормою в амбітних ресторанах. Тут будуть рецепти, але рецепти лише для того, щоб показати, як реалізуються ідеї та думки. Тож це щось середнє між натхненням та новими техніками приготування страв та використання знайомих продуктів по-новому та по-максимуму. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і це рубрика, в якій ми вчимось готувати у топових світових шеф-кухарів. І сьогодні герой або людина, в якої ми будемо вчитися, це, як ви вже зрозуміли, топовий шеф, це Магнус Нільсен, ресторан Фьовікен, Швеція. Ресторан знаходиться просто на краю землі. Щоб туди дібратися, це ще той квест. Але люди їдуть, замовляють їжу, куштують, надихаються, поєднання нові смаків. Це просто космос, друзі. Я надіюсь, це відео вам сподобається. Тому, якщо ви ще не поставили лайк, поставте, пишіть ваші враження в коментарях, підписуйтесь. Давайте разом просувати україномовний, цікавий, навчальний, розвиваючий, надихаючий кулінарний контент. Ну, а я буду, з вашого дозволу, починати. Овочевий рік у Февікен починається навесні. Вибір правильного насіння, посадка його в потрібний момент, догляд за рослинами, а потім збирання їх у потрібний момент. За те, що ми плануємо з ним робити, тому що це теж одна з речей. Морква – це не просто морква. Це дуже багато різних речей, залежно від того. Ну, як ви бачите, це його така, не скажу лабораторія, скоріш за все, такий погрибочок, в якому зберігаються всі ферментовані, простими словами, квашені речі. Тобто, як ви розумієте, в Скандинавії дуже короткий літній сезон. Тобто, там по факту мало що росте.
І все, що люди встигли зібрати влітку, вони це квасять, сушать, вялять, маринують, ферментують. І потім все, всю зиму використовують. Не треба писати, що це ж Скандинавія, там все є. Так, звичайно, але ці ресторани, наприклад, цей саме Фьовікен, Нома, ці ресторани працюють тільки виключно на локальних місцевих продуктах. Тобто вони не замовляють помідори там в Іспанії, апельсини в Туреччині і так далі. Тобто все, що в них виросло, ось те вони використовують. І вони максимально хочуть смак продукту вам його розкрити, показати, що він може бути інший, неперевершений, цікавий, складний, кислий, солоний. Розумієте? От це все про це. І як ви бачите, ця лабораторія, чи ця, як можна звати, погрибок, він не за один день робиться. Це роками там стоять, там ферментуються там ягоди, морква, корнеплоди, все. І потім в меню десь там щось там поклали, щось там поклали, то закінчилось, все, поміняли на інше. Тобто якогось такого стандартного меню немає, ви вже про це чули. Коли ви насправді вирішите це збирати? Тут ми зберігаємо все. Над цим ми зараз працюємо. І це може бути будь-що. Ви знаєте, з речей, що насправді є в меню, для різних експериментів. Отже, це просто агрус, засолений, а потім залишається для лактоферментації. Лактоферментація, я думаю, що хто є підписаний на мій телеграм-канал, я там розповідаю про різні технології, і вже про ферментацію була тема, і далі ми будемо про кожен вид ферментації також там розповідати. Так ось, лактоферментація – це, простими словами, продукт, до якого додали сіль, 4% і закрили. Тобто там не має бути взагалі повітря. Тобто всі бактерії, які там розвиваються, вони не дружать з повітрям. Тобто якщо буде повітря, вони не будуть там розвиватися. Тому обов'язково 2% солю від маси продукту додали, закрили, все, клас. Далі зберігаємо місяць, два, рік, два роки і отримуємо класний, насичений, трошки солений, трошки кислий, солодкий продукт. Це дуже круто. І це реально дуже просто. І тут ви можете побачити, як ми працюємо, щоб записати, що саме ми кладемо в банку. І тут ви бачите, що хтось почав це робити, а потім, можливо, через день вони поклали на 206 грамів більше ягід і 4 грама солі більше. Тому що вони, ймовірно, просто знайшли більше ягід, які просто додали зверху. Серед багатьох інших речей ми зберігаємо корнеплоди, такі як ріпа. І причина, чому це працює, наприклад, чому корнеплоди дуже добре зберігаються в такому салаті, полягає у тому, що клімат тут якби імітується, клімат в землі. Ось ця ріпа вже думає, що весна, так що вона починає трохи проростати. Усім цим корнеплодам вони почнуть відчувати, що настав, знаєте, кінець. Квітень чи щось таке, весна на порозі. І тут у стелі є вентиляційний отвір. Хоча він закритий зовні, але невелика кількість світла просто знаходить свій шлях сюди. Всі вони збираються пустити свої паростки саме в цьому напрямку. Основою цієї страви стане невелика скоринка, схожа на яєчну шкарпетку. Як ви вже зрозуміли, ми з вами перейшли до першої страви цього ресторану Фьовікен. Крупу. Готуємо з сухого молока, води та цукру, майже як маренга. Підніміть їх і зішкребіть цей маленький кінчик, а потім просто повісте і сушіть. Це стане в кінці схожим на хрустку мушлю. Складна частина полягає в тому, щоб вони були дуже рівномірними і без бульбашок. Я збираюсь почати з встановлення ящика, встановлюючи ці гілки чорниці в каміння. Отже, останній етап – це дуже тонкі тендітні оболонки з молозива, а потім з невеликою кількістю чорничного желе. Усе, що йому справді потрібно, це щось кисле та з сильним ароматом, щоб пробити дуже жирний, солодкий молочний смак морозива. Це потрібно з'їсти майже відразу.
Бач, це такий, можна назвати, амізбуш, тобто на один укус. Що тут, грубо кажучи, меренга, простими словами, дуже цікавим методом, висушена і, ну, просто взяли, надули кульку, окунули в меренгу, висушили, кульку розбили, і отака класна вийшла, якби, реально мушля. Туди додали вершковий соус, додали туди ягоди, тут і щось хрустке, щось кисле, щось ніжне. Клас. І подача, ясно, в скандинавському стилі. Інакше воно розтане. Отже, це каша, виготовлена з різних зерен з цієї місцевості. Ячмінь, трохи пшениці, трохи жита. Тож більшість інгредієнтів, з яких складається ця каша, надходить від тіни та виробляється на її млині із зерна, яке вона купує у різних фермерів у цьому районі. Тож поки це вариться, я якраз приготую настій з листя та моху. І це листя тут. Воно пролежало під снігом одну повну зиму. Тому воно майже розкладається назад в... То ви уявляєте, ми з вами там ходимо по вулиці, по цим листочкам гарним, жовтим. А люди просто їх збирають в Скандинавії. Ну, ясно, що там чище повітря, чище природа. Люди відносять до того зовсім по-іншому. Там штрафи є за порядок та чистоту. У нас, на жаль, такого немає. Тобто там зовсім інший клімат, набагато чище. Тобто там навіть в Швеції машини скоро будуть тільки електричні, тому що вони реально за майбутнє, за свіже повітря, за природу, атмосферу і так далі. У нас, на жаль, поки такого немає, надіюсь, колись також буде. Так от, листя. Листя, яке пролежало всю зиму під снігом, вони його зібрали і на ньому будуть зараз робити такий, якби, чай, грубо кажучи. Ґрунт, але має дуже насичений аромат. А потім шматочок свіжого моху. Ми збираємо це влітку, а потім сушимо і занурюємо у воду. Коли збираємося його використовувати, ми регідратуємо його, і він майже знову... Регідратує, це мається на увазі, заливається водою, і він напитує вологу, і, типу, як оживає, і стає як свіжий. Знову стає живим. Дуже інтенсивно пахне вологим лісом, як прогулянка по хвойному лісу влітку. Отже, це легкий яловичий бульйон, а потім я просто повільно пролию бульйон через мох. Тож, як ви бачите зараз, він досить насичений. Я додам вершкове масло. Перемішайте, щоб утворити емульсію навколо зерен. А тепер я просто натру туди трохи сиру. Я вважаю, що ця страва така цікава, тому що каша – це дійсно їжа для сніданку. Мовляв, дуже рідко побачиш солодкі каші. Єдина пікантна каша, яку я знаю, це, мабуть, різотто в Італії, де є рис і сир. Отже, каша готова. Це добре. Він дуже-дуже кремовий. І вся ця страва побудована на цьому. Контрасті між вершковим і рідким. Я збираюсь додати деякі з них. Це просто маринована або квашена морква, яке Тобто банально. Начебто, да? Каша з різних злаків, ті, які проростають на цій місцевості. Відвар з листя, яке лежало всю зиму під снігом. Потім мох, через який пролили, типу, гарячі бульйони, це все наситило моховим смаком. Ферментована морква. Ну, типу, дуже цікаво. Морква зібрана влітку, на піку зрілості. Її просто засолюють і залишають бродити. Вона має дуже приємну кислинку і трохи солонуватий смак. Його має бути досить багато. Я збираюсь посипати трохи цих зерен. Це розпушений ячмінь, трохи схожий на рисовий крекер або щось подібне. Таким чином, це в основному тут, щоб забезпечити текстурний контраст, але також має багато зернового смаку. Другий – подрібнене жито. Посипте це. Отже, щоб завершити приправу страви, ми взяли сушену шніц-цибулю. Я просто збираюсь посипати цим трохи зверху. Так, як це. Тож ми поставимо це. Саме так перед клієнтом, а потім налиємо бульйон.
Ось так. І коли ми будемо наливати, клієнт відчує такий дуже лісовий запах. Крім того, всі ці крупи почнуть пахнути, коли ми налиємо на них гарячі бульйон. Ну, реально, я кайфанув від цієї страви. Ніби просто, але тут є і ніжна текстура, тут є рідка текстура, тут є хрустка текстура, тут є аромат. Тобто все збалансовано, все дуже цікаво і все дуже локально. Ну, я вважаю, це вишак. Ну, Магнус реально молодець. Йон. Це страва під назвою «Калкан і соняшник». Звичайно, у нас є калкан. Подавати його будемо з різними компонентами страви з соняшнику. А це зимова страва, тому весь соняшник заготовлений на зберігання. Отже, будемо готувати калкан. А це невеликі шматочки філе, і ми їх дуже обережно приготуємо у вершковому маслі по типу конфі. Хитрість, коли ми готуємо калкан зі шкірою, полягає в тому, що шкіра на м'ясо готується при однаковій температурі. Отже, спочатку ви повинні зосередитись на повільному приготуванні м'яса, поки воно стане ідеальним. А потім закінчить, поклавши шкіркою вниз. І тоді ми можемо дуже легко відклеїти його і отримати дуже гарну поверхню. Просто збираюся засунути... Тобто, простими словами, зараз він буде готувати калкана по принципу конфі на низькій температурі в маслі. Розтопленому. Тобто риба ця і до того така жирна, насичена, масляна, а зараз вона ще стане більш ніжною, більш кремовою. Тобто це реально дуже круто. Його туди. Тепер, коли риба готується, вона досить ніжна, тому важливо дуже обережно перекласти її таким шпателем. Тож настав час зняти шкіру. Я просто видаляю трохи того рибного білка, який витік із риби та згорнувся біля шкіри. Перш ніж нарізати рибу, покладіть трохи цього оцтового желе, щоб на один укус вийшло досить багато желе. На іншій стороні у нас зовсім немає желе, тож я розкладаю це так і збираюсь приховати це всіма іншими гарнірами, щоб люди не бачили цього, і не цікавились. Отже, пора нарізати рибу. Знову ж таки, для мене дуже важливо, щоб ми використовували всю довжину леза для створення справді гарної поверхні відрізу. Збираюсь викласти трохи цього насіння соняшнику, покритого листям соняшнику. Відкладіть його на бік. Трохи такого підсмаженого соусу з насіння соняшнику. І на завершення кілька крапель цієї зеленої олії з листя соняшнику. Друзі, ну це неймовірно, чесно кажу. Я в такому захваті. Технологічність, лаконічність, подача, тобто максимальне обігрування довкола риби соняшника, тобто це... Насіння соняшника, яке, скоріш за все, там трошки намочили, зробили пудру з листя соняшника, обваляли, получились такі, як наші горішки в магазині продаються з васабі, знаєте. Далі зробили соус соняшника, далі зробили олію з соняшникового листя, і це все подано, ну, це дуже круто. Це реально максимально високий рівень. І це реально підтверджено тим, що Магнус Нільсен має 2 зірки Мішлен. І плюс, дуже вже багато років підряд він входить в рейтинг 50 кращих ресторанів світу. Ну, цей рейтинг, як на мене, він навіть сильніше, круче, ніж Мішлен. Розрізання та сервірування за 2 хвилини. Гаряча таця, будь ласка. Гаряча таця, будь ласка. Прокидайтесь, хлопці. Гаряча таця. Давай, гаряча таця. Після цього складай тарілки, Джеремі. Добре, я нарізаю. Дуже добре. Це гарно виглядає. Супер добре. Давай. Зараз ви бачите момент сервірування, тобто сервіс. Коли приходять гості, замовили, і от зараз іде вже подача. Як це все відбувається, бачите? Максимальне спілкування, командна робота,
Одна людина викладує желе, інша людина йде слідом, викладує рибу. Тобто це дуже прикольно. Я думаю, якщо ви бачили моє відео в шортс, як я робив там шеф-стейбли і видавав страву високої української кухні, це те ж саме, але це набагато-набагато вищому рівні. Добре, Пітер, продовжуй. Надзвичайно смачно готуєш, Пітере. Супер добре. Дякую тобі. Зверніть увагу на інтер'єр ресторану. Тобто цей ресторан я якось в телеграм-каналі скину про цей ресторан ще більше інформації. Тобто по факту це дерев'яний будинок з таким аутентичним, як бачите, декором. Різні там листки, там сушені висять, віночки, дерево максимально всюди. Така атмосфера, притушене повітря. Тобто все отак от аутентично. От як, грубо кажучи, вікінги, розумієте? І мені от дуже подобається от такий стиль скандинавський. Отже, це калкан. Його дуже обережно пасирують в вершковому маслі з невеликою кількістю оцту. І подається з декількома різними продуктами, виготовленими із сушеного соняшнику та насіння. Як бачите, шеф виходить, пояснює кожну страву, що, як вони зробили. Ну, це класно. Це такий, знаєте, наступний рівень. Дуже мало шефів виходять в зал. Тобто про шефів майже ніхто не знає, хто там готує, як готує. А от в Європі це нормальна історія, коли шеф виходить в зал, спілкується з гостями, запитує, як вам. Ну, це клас. Це такий наступний рівень. Соняшник. Я дуже щасливий, що роблю щось подібне. І змушую це працювати разом. О, це буде ідеально. Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше 10 років. Там топові книжки відомих топових шефів. І Нома, і Eleven Madison Park. І Ларуз Гастрономік – це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жоеля Робішона, топового шефа французького. Тому пиши мені в інстаграм в особисті «Хочу», і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом. Тому для мене це продукт, який варто їсти сирим, а розкрити їх і не різати тонкими скибочками потрібно за хвилину. Тому що тоді вони втратять те, що для мене найбільш важливо – особистість, яка полягає в тому, що дійсно прекрасний глибоководний смак у поєднанні з майже хрусткою текстурою. Ці молюски мають один м'яз приблизно тут і інший м'яз приблизно тут. Які, щоб відкрити їх, вам потрібно їх вирізати. Тож ви просто вставляєте ніж, проведіть ножем по краю молюска ось так. І воно відкривається. Я просто збираюсь забрати його з оболонки. Отже, наступним кроком буде очищення м'ясистої частини від усіх цих зябр і фільтрації. Я просто намагаюся згорнути це подалі від м'ясної частини, ось так. А потім ріж дуже гострим ножем, на кшталт такого. І це дозволить зробити заварний крем із соку молюска, червоного дерева, трохи вершків і трохи яєчних жовтків. А потім зверху покладемо трохи солодової капусти, трохи маринованої горобини, трохи сушеної шипшини і трохи сушеного часнику. А потім скибочки сирого молюска. Тобто по факту це таке як сашимі, але з аутентичним скандинавським смаком, скандинавські ягоди, спеції. Далі ми просто нарізаємо це гарними скибочками. І ви бачите, що це майже Содома, тому що воно зовсім недавно померло. Отже, наступним кроком буде цей заварний крем, який ледве теплий. І ми почнемо з капусти. Її має бути досить багато. Ви повинні повністю покрити заварний крем. Почніть додавати ці інші інгредієнти, майже як якийсь сухий салат. Тож трохи шипшини, шматок молюска,
кілька цих часникових пластівців, ще один шматок молюска. Ця страва, яка потребує великої кількості приправ зверху. Тому що цей заварний крем дійсно м'який, і це справжня текстура. І текстура всіх цих сухих компонентів також досить крута. З цієї майже хрусткої, компактної текстури молюска і дуже ніжна текстура заварного крему. Тож остання дрібниця – просто додайте трохи трав'яної солі. Її не повинно бути занадто багато, тому що сам молюск, він солоний. Але все ж таки важливо забезпечити трохи гостроти і трішки тієї свіжості літа у страві. Ось так. Тобто в результаті тут у нас кремова, така трошки солодковато-солюнувата текстура цього соусу заварного, який зроблений на основі соку молюска. Далі, ніжний, ну такий він більш текстурний, плотний такий, щільний молюск. Далі, хрусткі компоненти, це у нас ягоди, спеції, капуста сушена, сіль трав'яна. І це все буде, я впевнений, дуже гарно пасувати і смакувати, тому що різні текстури. Я виріс, випікаючи коржі, як на фермі моєї бабусі і дідусів, так і з моєю тіткою на фермі. Раніше коржі пекли на кожній фермі, але це стає все рідше. Моя мама і моя тітка дуже-дуже-дуже технічно готували традиційний йонклендські коржики. Вони робили це все життя. У письмовому вигляді не існує майже ніде. Як ви цього навчились? Здається, я навчився від матері, тітки та бабусі. У суті, ви обоє вчилися разом. Так-так. Я вчора приготувала це тісто для закваски. Це житнє борошно і молоко. За старих часів дотепер культивували дріжджі, що висохли та залишилися на самій деревині, поповнюючи початкове тісто та змушують його піднятися. Що... Тобто, наскільки така дуже глибока технологія, розумієте, яка передавалась роками, навіть, вони кажуть, немає ніякого записаного рецепту. То від бабусі до дочки, від дочки, ще до дочки, і так передавалось. Це навіть і не хліб, хоч це називається там їхнім таким якимсь унікальним хлібом. А це такі коржики, але вони мають дуже таке велике значення для шведів, розумієте, такі сімейні рецепти. І оце відношення до тіста, все бродить, ну, як на мене, це найвищий рівень. Надає кінцевому хлібу особистого характеру. У цій каструлі ми будемо мати трохи молока і трохи масла. У нас повинен бути сироп. Золотистий сироп з цукрових буряків. Трохи солоний. Смак має бути правильним. Приправляємо це тісто зернами кропу, зернами анісу, зернами кмину або коріандру. Замішувати власне тісто досить важко. Так, зараз важко. Зазвичай це роблять двоє-троє людей. Тепер усе добре. Правильна текстура, вона еластична і дуже липка. Якщо ви зробите його занадто сухим, ви не зможете розкатати його дуже тонко. Покривайте зверху. Так, на ньому не утвориться скоринка. Поставте його біля гарячої духовки для випікання, щоб воно підійшло близько 45 хвилин. Це правильно. Коли ви формуєте тісто, ви використовуєте багато борошна. Коли виходить ось так, це означає, що все зроблено вірно. Можуть бути 8, 10, 12 людей, які працюють разом, щоб зробити цей хліб. І у кожної різні завдання. Але коли ти дитина, ти починаєш з простіших завдань. Однією з перших речей – це очищення від борошна. Надзвичайно важливо зчистити все борошно, оскільки воно горить при набагато нижчій температурі, ніж саме тісто. Після цього
ви переходите до більш складних завдань. Ви можете фактично формувати тісто, розкачуючи його в тонкі кола. І в самому кінці вам дозволяють приступити до приготування, власне, коржів. Така випічка походить з історії, коли потрібно було зберігати продукти. Коли хліб спечеться, ви можете його висушити, а потім повторно зволожити. Знаєте, от я дивлюсь так і трошки просто уявив, пригадав ті часи, як я їздив колись дуже давно в дитинстві до своєї прабабусі в село. Там була така велика піч на дровах, де вона готувала найсмачніші в моєму житті страви на вогні. І оці спогади, ну це щось неймовірне, розумієте? Це те, що реально залишається з нами до кінця нашого життя. І ось наскільки мене от так вражає відношення до продуктів, до технології, до продуктів, розумієте, які тут проростають, хто вирощує там свиней, кіз. У нас, на жаль, ще до цього ми не дійшли, плюс війна і все інше. Але я надіюся, в майбутньому всі наші шефи, фермери будуть працювати реально як один механізм, і про українську кухню, про Україну дізнаються реально в усьому світі з кулінарної точки зору. Наприклад, у бульйоні та з'їсти через місяць чи навіть роки. Нагріти весь цей масивний камінь вважається великою справою. Коли ви випікали, нерідко запрошували сусідів використати залишкове тепло. І коли прийшов час розпалити піч, вони запрошували вас у відповідь. Виглядає чудово. Так, виглядає дуже добре. У мене є фантастичні спогади дитинства про бродіння цього тіста. Зазвичай ви просто берете трохи вершкового масла, даєте йому розтанути на цьому. Це особлива річ. Ви завжди робите це ось так. Гарна робота. Свинина є дуже важливим продуктом для багатьох частин світу, особливо для Скандинавії. За старих часів солона свинина становила дуже значну частину білка, який людина споживала в темні зимові місяці. І ця страва якби пов'язана з цим, тому що ми використовуємо частину свині, яку забули, а саме голову. І що ми робимо? Так це те, що ми беремо цілу голову і тушкуємо, поки шкіра та м'ясо не стануть справді м'якими. Потім знімаємо все це з кісток і змішуємо зі шматками свинини в такий собі дуже соковитий м'ясний кляр. Отже, це Майкл, який відповідає за цю страву. Тобто, по факту, уявіть собі, ціла свиняча голова вариться там зі спеціями, там різними травами. Дуже довго, до моменту, поки шкіра і м'ясо не стануть такими ніжними, щоб прямо розпадались, як пулець, знаєте. Потім дістаються всі кістки, це все перемелюється, або там просто переминається, з'єднується, доводиться там до смаку, можливо, там вершковим маслом, там мед, це так і співіряє, як би я зробив. Може, дав би трошки трюфельної олії. От, і далі робляться такі кульки. Далі ці кульки в кляр на таку паличку дерев'яну, так? Ну, грубо кажучи, віточку з дерева, гілочку, так? І далі чик у фритюрі. І такі, як виходить, лоліпопси, чупа-чупси. Це реально прикольно. Під час сервісу, а також під час заготовок в ресторані. І ми збираємося зробити це так, ніби це було в основному сервісі. Отже, почнемо зі смаження у фритюрі. Тож після того, як я обваляв свинячу голову в кукурудзяному борошні, я хочу трохи постукати нею по поверхні, щоб ззовні не було зайвого крохмалю. Коли я занурю в тісто, я трохи його перемішаю, і тоді я трохи покручу його, перш ніж повернути і занурити його прямо в олію. Дуже важливо намастити паличку, як це зробив тут Майкл. Тому що коли ви смажите, саме цей вид соковитого м'яса у цьому клярі, воно тане і стає майже рідким. І якщо у вас немає того шматка тіста, який прилипає до ніжки палички,
Він просто буде хитатися на паличці. Це як ручка. Я збираюся тримати це в олії, поки воно не придбає гарний золотистий коричневий колір. І зазвичай я можу зробити більше, ніж одну за раз. Тому я зроблю ще одну. Потім під час обслуговування ми зробимо 19 таких за раз. Це нелегко. Отже, це маринований агрус. Ми їх беремо недозрілими, зеленими, і просто солимо або лактоферментуємо. Складаємо в банки і залишаємо бродити в погребі. І виходить щось на смак, майже як маринована незріла слива. Дуже пікантний, але водночас кислий і фруктовий. Тож я просто відріжу дві тонкі скибочки і покладу по одній на кожен шматочок кульок зі свинячої голови. Тож покладіть сюди спершу свинячу голову. Це коробка з гарячими каменями. Як справи з іншими? Так само. У коробку. Приправте цим. А ще в мене ця дуже ароматна сіль з ароматом ялинки. Ніби пахне лісом, як прогулянка лісом. І це добре мати. Це прикрасить всю страву. Друзі, ось така страва, ось такий сюжет, ось такий шеф Магнус Нільсен, його ресторан Фьовікен, дві зірки Мішлен, кожен рік входить в ресторан 50 кращих ресторанів світу. Що ще може бути? Локальна скандинавська кухня, локальні продукти, техніки, зв'язані з насиченими смаками, з ферментацією, вялення, копчення. Як на мене, це максимально високий рівень, це один з моїх улюблених шефів, написав багато книжок. До речі, в мене в бібліотеці, якщо не помиляюсь, також є його книжки. У мене є дві роздрукованих. Це його книжка «Фьовікен» і інша книжка про нордичну кухню. Така вона товста. Друзі, пишіть ваші коментарі. Пишіть, сподобалось, не сподобалось. Я надіюсь, все-таки з часом ви також полюбите цю рубрику. Ставте лайки. Діліться відео з друзями, підписуйтесь для того, щоб просувати україномовний контент. Не забувайте про донати. Збираємо зараз 200 тисяч на пікап для ССО, дуже повільний йде збір. Трохи більше половини зібрано, тому донатимо гривня, 2, 3, 10, не принципово. Донати скільки є, не треба там в ломбард нести, здавати телефони, меблі, бо Клюс сказав донатити. Ну, не треба, скільки хто може. А якщо хочете прийняти участь у розіграші короба від кулемета, задонати 100 гривень, я дам вам номерок. А якщо хочете прийняти участь у розіграші тубуса від РПГ, вам треба задонати 1000 гривень. Обов'язково мені скріни скидайте про донати в Телеграм, в Інстаграм, я буду давати номерки. Я буду з вами прощатись, подивіться відео, які виб'ють тут. Всім гарного дня, обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф. Па-па.